Сьогодні виповнюється рівно 100 днів з початку повномасштабної російської агресії проти України, але насправді війна триває вже 8 років. Це надзвичайно страшних і складних 100 днів, які ми не тільки вижили, але в деякій мірі і в деякій частині перемогли. Насправді, наша війна за незалежність, така, як у турецький народ, пройшов 100 років тому. І насправді ціна цієї війни надзвичайно висока. Це тисячі загиблих солдат і цивільних, десятки тисяч поранених, знищена інфраструктура і втрачено багато людей. І найбільша проблема – це злочини, які вчиняє російська армія на території України. За цих 100 днів Росія вчинила понад 21 тисячу зареєстрованих злочинів, які зареєструвала наша Генеральна прокуратура. Російські окупанти не тільки вбивають масово цивільне населення, але крадуть власність, гвалтують жінок і дітей, створюють страшні картини знищень цивільної інфраструктури. Вже більше 700 дітей постраждали від цієї війни, з них 242 загинуло. Майже 220 тисяч людей втратили своє житло, ворог знищив десятки тисяч житлових будинків, знищено 502 лікарні, 191 заклад освіти, 153 пам'ятки архітектури, понад 18 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури. Це страшні цифри. Більше ніж 12 мільйонів громадян України змушені були покинути свої домівки, з них порядка 6 мільйонів покинули територію України. 50 тисяч українців перебували в Туреччині, частина з них вже повернулася, але тут вони знайшли надійний прихисток і добрий прийом Туреччини. В цей час Росія вчинила 280 злочинів проти журналістів, 32 з них тупо вбила. Наші втрати зараз оцінюються майже більше ніж 600 мільярдів доларів. І агресивній політиці Росія вернулася до практики депортації. Зараз більше мільйона українців депортовано в Росію, з них більше 220 тисяч – це діти. І вони розселяють їх по всій території Росії, не дозволяючи повертатися додому або виїжджати в третій країні. Щодо цілей Росії. Росія замість миру хоче продовження війни. Не захопивши всієї України, вона хоче захопити її частину і продовжує свої атаки в різних напрямках. Ви знаєте, що тривають важкі бої на Донеччині, особливо складна ситуація в Сєвєродонецьку, тривають бої на Херсонщині, в Запорізькій області. Це ті місця, в яких зараз гинуть щодня порядка 100 українських солдат. З акваторії Чорного моря Росія наносить ракетні удари по території України і намагається використовувати так само авіацію. Сьогодні ми маємо цифри. 2227 випущено ракет і більше 3000 авіаційних нальотів. Так само загострюється ситуація на наших північних кордонах, оскільки на кордоні з Росією продовжуються обстріли, а на території Білорусі концентруються нові білоруські війська, створюючи загрозу Україні. Нас немає іншого виходу, як боротися. Чи спроби вести переговори призвели до нового нападу Росії і до нових атак, до нових вбивств. Більшість українців підтримують підхід, що ми повинні боротися і відновити свою територіальну цілісність, ніж здаватись на користь агресору. Незважаючи на всі зусилля агресора, його плани не реалізовані. За весь час війни нам вдалося звільнити 1016 населених пунктів. Українські збройні сили стали сильнішими і більш мотивованими. Наш народ готовий продовжувати боротьбу, але боротьбу за себе, а не за когось. Ми повинні говорити про те, що невідворотність покарання – це основний принцип, на якому маємо закінчити цю війну. Звичайно, ми не хочемо воювати вічно. Ми хочемо миру. І ми готові так само повернутися за стіл переговорів. Ми – мирна нація і поділяємо підходи, які панують в Туреччині, про те, що мир в регіоні – це мир в всьому світі. Але зараз дуже багато дезінформації крутиться в публічному просторі, особливо щодо характеру і причин війни в Україні. Що стосується ролі Заходу чи Сполучених Штатів Америки у протистоянні з Росією, хочу ще раз наголосити, що Україна відстоює свою незалежність і територіальну цілісність і воює проти агресора, який вторгся на її територію. Захід в Україні з Росією не воює. Це навпаки, Україна захищає Захід від російської агресії. Це Україна просить, благає, деколи вимагає зброї і підтримки для того, щоб протистояти цій агресії. Ті країни, які розуміють загрозу Росії, надають зараз допомогу Україні. Звичайно, для того, щоб захистити свободу, вона має бути озброєною. Так як свого часу війну за незалежність підтримували із України.
100 років тому. Як я вже сказав, ми готові відновити переговори, але вони мають базуватися на принципі відновлення територіальної цілісності України. Наша основна вимога – виведення російських військ з території України. Політичні питання можна врегулювати за столом переговорів. І ті пропозиції, які ми дали в Стамбулі щодо гарантії безпеки, вони відкривали дорогу до миру. Натомість Росія відповіла новими вбивствами, новими атаками і новими вимогами. Тому ми, з свого боку, декларуємо ще раз, що готові до переговорів, але не на основі ультиматумів, а на основі конструктивних пропозицій, які українська сторона вже надала. По деяких країн замирити Путіна за рахунок, за наш кошт, не вийдуть. Як я вже сказав, ми повинні так само говорити про притягнення до відповідальності ліки Путіна і всіх його приспічників. Всі заяви міжнародної спільноти на підтримку переслідувань російських злочинців. Вже працюємо з багатьма міжнародними інституціями і іноземними країнами для формування бази даних про злочини, вчинені в Україні, їх реєстрації в міжнародних структурах. Запрошуємо турецьку сторону приєднатися до цих розслідувань. Відповідні пропозиції передані до Міністерства закордонних справ. Переконані, що не можна підтримувати Росію шляхом взаємодії і співпраці. Спосіб ізоляції Росії – це санкції. Ми також закликаємо до них приєднуватися. Ви знаєте також, що через військові дії Росії в Чорному морі залишаються заблокованими українські порти. Росія створила загрозу продовольчій безпеці світу. В наших портах заблоковано 22 мільйони тонн зерна, які ми не можемо вивезти на міжнародні ринки. Разом з Організацією Об'єднаних Націй ми працюємо над тим, щоб знайти шляхи вирішення цього питання. Але проблема тут не в Україні, а в російській агресії. Не українські міни чи українські військові є загрозою мореплавство в Чорному морі, а російські військові кораблі і постійні напади, які здійснюються з території Криму чи з російського Чорноморського флоту. І проблемою є продовольча безпека, яка стосується вивозу зерна чи викрадення зерна з окупованих територій. Росія нагло і безпрецедентно краде українське зерно і вивозить його з окупованого Криму. Зерне зерно до іноземних країн, у тому числі до Туреччини. До турецької сторони з проханням допомогти нам у вирішенні цієї проблеми. Таких партнерів ми розпочинаємо кримінальне переслідування осіб, причетних до викрадення цього зерна і його закупки. У нас є всі списки компаній, кораблів, осіб, які причетні до цих злочинів. Звертаємо зараз через лінії правової допомоги до турецької сторони. Ми звертаємось до міжнародних інституцій, в тому числі Інтерполу, для того, щоб вжили заходів для розслідування і притягнення до відповідальності цих осіб. Я хочу попередити тих, хто тільки задумується над вчиненням такого злочину, як закупівля краденого. Всіх буде знайдено і притягнено до відповідальності. Ми так само розраховуємо на тісну співпрацю з турецькими органами влади у цьому складному питанні. Я хотів би, скористаючись нагодою, подякувати турецькій стороні за всю допомогу, яку ми отримали під час війни, під час цих страшних 100 днів. Загалом турецька держава і наше посольство надіслали більше 200 траків допомоги Україні. Тисячі людей знайшли прихисток, і зараз десь порядка 50 тисяч громадян України перебувають в Туреччині. Ми вдячні за політичну підтримку і солідарність, яку ми отримуємо з боку турецької сторони. Особливо я хотів би подякувати за допомогу у проведенні переговорів і пошуках миру для стабільності в нашому регіоні і повернення до нормальних відносин в Чорноморському регіоні. Всі ці умови створюють перспективи для подальшої співпраці між Україною і Туреччиною, незважаючи на війну. Незважаючи на всі воєнні обмеження, у нас продовжуються контакти на різних рівнях. В порядку денному залишається ратифікація угоди про зону вільної торгівлі. В порядку денному залишається питання відновлення України після війни. Мені здається, що для турецьких компаній це було надзвичайно цікаво. Єдине, що в Україні надзвичайно сенситивно сприймаються питання співпраці з Росією. І, на жаль, ті компанії, які співпрацюватимуть з Російською Федерацією, не матимуть перспектив на українському ринку. Туреччині добре знають, що таке Росія, розуміють її сутність і значення. І я хотів би тут зацитувати одне турецьке прислів'я, яке говорить, що не буде килимка для ніг і шкіри медведя, так само, як друга з росіянами. Тому вам вирішувати, а ми сподіваємося на те, що наша співпраця не буде затьмарена нічим. Сподіваємося, що після війни у нас буде значно більше і торгівлі, і туристів, і більш тісніші відносини, ніж були навіть до війни.